Я хочу всіх повернути в право повернути конструктивне русло і почати з того, який вихід, як і сказала Шереметьєва, про те, що вихід тільки один зараз, тільки переведення всіх дискусій в на рівень компетенції, а не побажань. Тільки експерти зараз можуть визначити, які саме показники, як саме об'єднувати, які конфігурації. Тільки держава має всі важелі, методики, аналітичні дані, масивну необхідну інформацію для того, щоб визначити конфігурації цих громад і далі нести відповідальність за якість життя людей в них. Так як ми зараз бачимо, ми, депутати, нас недаремно відсторонили від цього процесу. І ми не фахівці в цьому. І ніхто зараз не може визначити і взяти відповідальність за людей. І ми повинні на сьогоднішній день єдино правильний шлях віддати питання для остаточного вирішення фахівцям ОДА, Кабінету міністрів, Міністерства територіального розвитку громад.